Реалії функціонування бізнесу на Закарпатті, перспективи, труднощі та можливості. Такій актуальній темі присвятили зустріч підприємців краю та з інших куточків України цими вихідними в Ужгороді. Учасники заходу – здебільшого представники сфери послуг, будівництва та виробництва. Мета цього заходу – це познайомити місцевий бізнес з бізнесом, який в процесі релокації, який хоче релокувати на територію Закарпаття, або який думає про те, щоб це зробити. І як кінцева ціль – це підсилити місцевий бізнес і дати змогу бізнесу, який релокує, по-новому розвиватися і розвиватися більш ефективно. Буде презентація платформи на захід, це та якраз платформа, яка сприяє бізнесу в релокації. І потім буде презентація ще нового продукту, який допомагає експортерам просувати свої товари і послуги на експорт. Місцевий бізнес та релокований, проблеми підприємців під час війни та шляхи їх вирішення обговорили у рамках кількох тематичних панелей заходу. Вже ситуація покращилася, але якщо ми говоримо про початок військових війни на Україні, то була проблема з поставками комплектуючих і сировини на виробництво наше. Була також проблема з логістикою товарів, які ми виготовляли. І, звісно, було просідання ринків, тобто продажі наші там значно впали, тому що певна кількість територій була заморожена. Ставимо собі за ціль як постфактум, це певна кількість підприємств, які релокують. Тобто ми би хотіли, щоб як мінімум після цього заходу 10 підприємств, які вагалися, щоб остаточно прийняли рішення, що варто їм релокуватися саме на Закарпаття, щоб утворилась певна кількість нових партнерств, відносин місцевого бізнесу з приїжджим бізнесом. Екологічність, близькість до 4 кордонів, що сприятиме постачанню комплектуючих, бо зв'язки зі Сходом розірвані. Зручна логістика, а також сільське населення, як джерело робочої сили. Такі основні переваги краю для бізнесу. Перспективними у регіоні назвали креативну індустрію, IT-сферу та екологічні і експортопотенційні виробництва. Ми розташовувалися в Київській області, компанія сама на той час до війни, до 24 лютого, мала приблизно десь 500 людей в штаті, які працювали. Зараз наше виробництво, основне наше, воно зруйновано повністю було, після окупації воно не пережило, тому ми переїхали сюди, частково у нас ще було маленьке виробництво, яке ми перевезли сюди, докупили деяке обладнання, і зараз десь там 40-50 людей плануємо перевезти сюди своїх співробітників і частково наймати звідси людей. Закарпаття зараз є одною з таких важливих і цікавих платформ або територій для освіти в першу чергу. Це зв'язано з тим, що біля 400 тисяч людей переїхало власне з Закарпаття і багато бізнесів релокуються. Безумовно, всі дорослі, які переїжджають сюди, дбають про свою безпеку, дбають про безпеку своїх дітей. До дискусії долучилися представники різних рівнів влади, адже в рамках урядової програми релокації бізнесу у мирні регіони активно сприяють евакуації підприємств у наш край. Закарпаття має унікальну географічну. Це абсолютно правда. Друге – це експортна потенційність. Сьогодні підприємство, яке має маленькі обороти, завдяки знаходженню поруч з кордонами, може в короткий час збільшити свої обсяги і виробництва, і торгівлі, і створювати спільні підприємства. І третє, я абсолютно впевнений, в зв'язку з тим, що Закарпаття – це перлина всієї України, да? Це здоровий спосіб життя, і це можливість жити так, як всі ми мріємо. Збільшення конкурентності в тих регіонах, куди вони переїжджають, це є бронювання працівників від мобілізаційних процесів для того, щоб вони могли розпочати підприємницьку діяльність, яка на даний час не повністю врегульована. І це є ще ті побутові проблеми, які в них виникають під час перебування в інших регіонах. Це і житло, це і соціальні нюанси, які є похідними від цих всіх процесів. Майже 70 підприємств з інших регіонів України із понад 200 заявок вже почали роботу в Закарпатті. А завдяки ефективному функціонуванню місцевого бізнесу бюджет краю перевиконується, що свідчить про те, що економіка регіону працює. Робочі місця не тільки збережені, а ще й створюються нові. Відповідно, і доходи у людей будуть, і можливість фінансувати оборонний потенціал країни також.